Чи не здається вам, що ми всі актори великого театру екранного? І я, і ви, і творча група вся. Господь кожному дає свою роль. Я роздумую. Хлопці зазнимковують це, режисери монтажу потім поєднають ті роздуми, слова, образи і подарують вам. Дивовижне життя. Життя, яке має певні корективи. І ви іноді наприкінці життя свого себе не пізнаєте. Буває? Нам здається, що лише письменники описують книги, романи, описують життя видатних, великів, геніїв, легенд. А сусіди? А близькі родичі? А ми самі? Самі прикрасимо дещо. Дещо змовчимо, дещо заховаємо. В шухляду. На потім, навічно. І залишається пам'ятник. Просто пам'ятник. Безликий пам'ятник, з якого дощі змивають по золоту і бруд. Дивовижне життя мертвих людей. Вони вже нічого не спростують, нічого не докажуть, нічого не змінять. Їх вже немає, але вони живуть. Вони живуть в творіннях своїх, в працях своїх, в роздумах своїх. І сьогодні вони будуть з нами. В кожному роздумі, який прозвучить або заторкнеться нас. Знаєте, як собі завжди думаю, от ми про життя людське судимо, як про от книжка переді мною. Обкладинка блискуча, торець гарний. І вони стоять в шафі, одна при одній. І ви йдете, і гості приходять. Боже, він стільки книжок має. Не питають, чи він читає. Нині читати не модно. А книжка – це життя. Ця доля людська, вона там, на сторінках, в рядочках, поміж рядками. А нам обкладинка. Життя людського ми часто викидаємо себе. Ми залишаємося не самі собою. Постать, про яку ми будемо говорити, мала таку долю. Долю незвідання. Про неї багато говорили. Її описували. І представляли. Вона була відома. І зуставалася невідомою. В таєні. Прикрита. Якимись дивовижними новаціями, які не властиві були тій людині. І гріхами тої людини. Гріхами. Ви скажете, що це за людина така дивна? І начебто світла. І має темні сторони. А ви не маєте? А я не маю? О-о-о. Скільки? Знаєте, Шевченка робили атеїста. Тривалий час. Він був у нас атеїстом. Без Бога. Зі Стуса злочинця. З Мазепи робили зрадника. Хто це робив? Кому на догоду? Є ще один фактор. Крім людей живих, є образ концентрації людей. Влада. Владі потрібна догода. Щоб хтось догодив йому, їй, мені. Людина, про яку ми будемо говорити, була поетом екрану і слова. А поетом бути непросто. Йдемо в безвість. В дні сумні поети зайвина для хати.
Тим паче, що не вмієте ні терпіть принижень, ні брехати. Уміємо похорон лишень їм гарно справити, й промови тягти друковані з кишень у знак безмірної любови. Всі люблять тоді, який він улюблений лежить. Весь в квітах слави, а життя його. Коли ми говоримо про людей, які не з нами, і в наших програмах, які ми зараз ведемо, ми прагнемо скинути грим, змити його з тої постаті, показати його істинність, воскресити душу його. Тіла ми не воскресимо, а душу. Знаменитий режисер Сергій Параджанов, коли описував долю Івана Миколичка, недавно день народження його був, але він описував його давніше ще. Він сказав так, що я не знаю більш народного національного генія. До нього був лише Довженко. От саме про Олександра Довженка і піде наша. Слухайтесь ці слова. Вони написані давно, а в них стукає нинішній час. На українських ланах і в селах, в вогні і полум'ї вирішується доля людства. На нашій недолі вирішується велетенська проблема світової гегемонії. Легенди бачать наперед. Вони передбачають на нашій недолі. І ще одна фраза, яку написав Олександр Довженко. Єдиний в світі край, де не викладається в університетах правдива історія, це Україна. Так де ж рождатися і де плодитися дезертирам, як не в нас? Де рости слабодухим і запроданцям, як не тут? Люди без коріння і без мови перекоти поле. Бур'ян. Олександр Довженко писав великі пласти, образи, сценарії і короткі фрази в щоденнику. І перший, і другий є рівносильні в нього. Він був взагалі різний, як дві сторони монети. З одного боку герб, а з другого боку ціна. Куди повертати монету? Автор цих роздумів служив у петлюрівській армії. Він служив в куренні чорних гайдамак. Він брав участь в штурмі арсеналу, де засідали більшовики і підняли бунт проти Української Народної Республіки. Вдумайтеся в той момент і в той стан людини. Але прийшов певний час, і він знімає фільм «Арсенал». І в фільмі «Арсенал» він своїх побратимів, своїх друзів представляє ницими, блюзнірами, навіть підлими. Як може бути? А це був перший цвяшок в його серці. Перша рана. В нього жило дві стихії. Дві супротивних стихії. Він був другом Сталіна і ворогом Сталіна.
ні перше, ні друге, ні третє, що було з ним, не возвеличило його до рівня легенди. Його возняло і несли по морі мистецтва вітрила екрану. Саме екран став тим дивом, яке відкрило світові Довженка і відкрило українське поетичне кіно. Ми багато можемо про нього говорити, але ми можемо і говорити про його учнів, які продовжили цю естафету. Серед них і літератори, серед них кінематографісти, це і люди особливого штибу, наприклад, Микола Вінграновський, який і в кіно був постаттю, і в поезії. Це Леонід Осика, режисер, це Іван Драч, це Сергій Параджанов, про якого ми ж згадували, це Юрій Ільєнко, Іван Миколайчук, ціла плеяда. Українське поетичне кіно. Воно має таку своєрідність і неповторність, як українська вишиванка. Кіностудія Олександра Довженка – одна з найбільших в Європі. Сад, який посадив Олександр Довженко на території кіностудії, це ідея його гармонії природи і творчості. В одному образі – сад, цвіт, плоди і голі дерева. Його земля як доля і як фільм стали класикою. Класикою світового кіно. Він жив, плакав, творив, шукав, знаходив, губив. Він сам себе любив і ненавидів у фільмах. Він був грішним ангелом. Дивовижний і загадковий. Визнаний і приречений. В одній з розмов з Юрієм Ільєнком, колись ми в Львові так манджали вулицями по Бруківці, і він мені сказав фразу, яка просто проїлася десь в мозок. Він сказав, що Довженко був як розчахнуте дерево. Як розчахнуте дерево, яке прагне нести красу, а йому приходиться нести ілюзію краси. І от та розчахнутість проходила через його серце. Він спалив себе. Спалив себе, як плівку в світлі кінематографу. Ось ще послухайте одну фразу з щоденника, яка вартує вашої уваги, вашої зокрема. Розкидала війна український цвіт по світу. В землі сирій тисячами білі кості проростають, в неволі карі очі гаснуть. Чи повернуться вони з усіх нетрів далеких дальностей і заповнять землі батьківські замість померлих від ворога, від мору, від кулі, від зашморга? Чи так і залишиться там? А на наші руїни прийдуть чужі люди і утворять мішанину. І не буде вона ні Росія, ні Україна, а щось таке, що подумати страшно. Страшно. Відчуваєте нині день свій в словах Довженка? Коли на чужині умру, від печалі в тяжкій самотині, візьміть з грудей моїх серце і поховайте його в українську землю. Він просив це. Серце його на дівочому, новодівочому цвинтарі в Москві. Але воно метається досі, як в дзвоні, аби чули його голос, аби бачили отой образ його, оту молитву екранну, яку він виносив. Для нього рідна земля і екран були святинями. І він йшов до них, долаючи великі перепони. Ці перепони
пронизили його долю в образі, який теж нині актуальний. Україна у вогні. Та хто ж він? Олександр Петрович Довженко. Декілька штрихів, хоча б коротких штрихів. Батьки його, Петро і Одарка, народили 14 дітей. Уявляєте собі, на нинішній час сім'я 14 дітей. Вижили, правда, лише двоє – Олесик і його сестра Полінка. На схилах Десни, на чистих водах, на зелених травах, в небі Олесь шукав в образах хмар кораблі, в квітах зорі, в скрипові воза він відчував мелодії якісь. Він був неземний. Про таких людей кажуть, вони не по землі ходять. І він, бігаючи по цій стерні, проколюючи свої ноги до крові, змивав росою її. Він все це потім відтворить у фільмах. Він передасть оту душу свого дитинства. Але разом з тим він ніколи не забуде оті чоботи офіцера, який витирає вишитою сорочкою їх від болота. До останнього моменту він буде згадувати цей епізод життя. Але для нього була казкою Десна і дитинство. От зараз треба трошки примружити очі. Уявіть собі, Десна, тиша, спокій і слово Довженка. Дід Семен любив лежати, дивитися на сонце і кашляти. Кашик клекотів в його грудях, як лава у вулкані, довго і грізно. А після найвищих нот, коли дід вже був весь синій, як квітка крученого панича, вулкан починав діяти на повну силу, і тоді ми тікали хто куди. А вслід нам неслися дідові громи. Тікаючи от того пекельного реву, одного разу я скочив прямо в тютюн, і тоді зазвучала пісня бабки Марусі. Куди ти скачеш? Бодай би тобі ноги посохли. Чого ж ти тютюн ламаєш? Бодай би тобі руки поламало. А бодай би ти не виліз з того тютюна до другого пришестя. Щоб ти зів'яв був невіглисий, як ота морковка нещасна зів'яла під твоїми ногами. Та чого ревеш? Бодай тобі кістка в горлі, щоб ти кричав і не переставав. Мати Божа, царице небесна, як він мені не дає спокою, не дай йому ні на сему, ні на тому світі, щоб не вийшло з нього ні кравця, ні шивця, ні плотника, ні молотника. Сиджу в тютюні і слухаю, як дід аж заходиться від кашлю, а баба кипить від прокльонів. Уявили? Це його зачарована Десна. Це його мрія, його біографія і бажання відтворити її, подарувати людям, відкрити. Не судилось. Він тут стає в кіноповісті чистим, отим сином свого краю, дитинним. Він взагалі свої сценарії не писав, він їх виспівував, виношував, виплекував, як городину. А ця городина повинна прорости поміж бур'янами, і їх треба виполоти. І отут постає той момент драми. Коли я думаю про Довженка, я бачу знову якесь перемереження доль легенд, яких ми вже розповідали. Знову повертаюся до містечка Глухова. 1911 рік. Олександр Довженко, студент Глухівського педагогічного інституту. Глухів –
де Мазепу Петро І анатемою прокляв. Глухів. А потім 3 роки праці вчителем в Житомирі, а потім праця в Києві вчителем. Вчителював, працював, до слова долучався. І настає обрив плівки. Отак, як в кіно часом. Пам'ятаєте? Настає обрив плівки і безвідданість. Пропадають уроки, пропадають події, пропадає життя. Де ж воно ділося? Виявляється, були об'єктивні причини на це. На біографію було накладено своєрідне табу, що можна, а що не можна говорити. І наклала на це людина, яка була дуже близькою серцю Олександра Довженка. Але про це чуть пізніше. 14-й рік, століття з дня народження Тараса Шевченка. Готується програма, готує її програму двоє таких цікавих студентів. З одного боку Олександр Довженко, а з другого боку Варвара Крилова. І ця перша зустріч – це був спалах любові, щирої, юнацької, відвертої, запальної. Можливо, вона і запалила Олександра Довженка до вміння передати через слово щось особливе або відтворити образ, уяву. Він закохується, а в 17-му році вони війшли в цивільний шлюб. Правда, через рік Варвару спокусив білогвардійський офіцер, вона їде десь за кордон, хворіє, виявляється туберкульоз кісток в неї. Офіцерові така любов не потрібна, він її кидає, і Варвара повертається в Україну. Повертається в Україну самотньою, ображеною. А в той же час Олександр Довженко поступає в Петлюрівську армію. 18-й рік, про що ми вже і говорили. Після розгрому Центральної ради його арештують. В 19-му році Житомирський суд приймає вирок, заслання концтабір до закінчення громадянської війни. Він стоїть навіть на порозі розстрілу, як один із активних учасників куріння «Чорні гайдамаки». Але його рятує поет Елан Блакитний. Рятує і скеровує його до товариства боротьбистів. Таке було товариство своєрідне, припартійне товариство. Ті, що борються, навіть не знаючи за що. Але от в тому товаристві він підхопив вірус більшовизму і поступає в комуністичну партію більшовиків. Олександр Довженко стає комісаром з питань культури і освіти. Варвару він далі любить. Хоча вона і хвора, він все-таки просить її руки, одружується з нею. І знову парадокс. Буквально через 1.5 року Олександр Довженко закохується. Але вже не в Варвару. Появляється нова акторка, він вже входить в світ кінематографу. Він Варварі розказує, який прекрасний фільм і які прекрасні актори в нього. Але не домовляє, хто. З біографії починає випадати певна особа. Це Юлія Солнцева. Це та людина, яка поставила табу. Юлія Солнцева настільки полонила Довженка, що Варвара зрозуміла, що вона тут зайва. Вона вчителька, вона писала вчительські зошити. І вона писала і про своє життя в них. Як коротенький фрагмент. Сашо, пам'ятаєш, колись давно-давно я повторювала, якщо ти покохаєш якусь жінку, то я не стану на твоєму шляху. Я люблю твоє життя творче. Ти дав мені безмір щастя. То чи ж винен, що не дав його на все життя? Пробач, але в одному я не поступлюся. Я буду безумно
і нестримно говорити з тобою серцем. Світло благородна жінка. Вона залишилася одноногою калікою. Навіть довгий час не було її фотографії. Знов питання чому? І знов образ Юлії Солнцевої. Вона поставила табу на все. На біографію, на видання, на спогади. Вона тримала під контролем кожне слово. Що про Довженка можна, а що не можна говорити. Довженко в біографіях поставав не Довженком, а якимось ідеальним, або, можливо, ідолом. Я ще повернуся трошки до тих уламків, до скалок біографії, яка була викреслена. У 21-му році Довженко стає дипломатом. Її виступає в Польщу, виступає в Німеччину, в Варшаві, в Берліні. Але це чужа, неприємна для нього праця, хоча там є українська еміграція. І дуже активна. І яка прилучила Довженка до національного руху. І Довженко відкриває для себе пласти давньої історії України, за що поплачується тим, що в 23-му його виключають з партії комуністичної. А може, на щастя, це сталося. Де знайти однодумців? Він йде в Харків. В Харкові знаходять літератори Тичина, Рильський, Сощура, Вишня. Він з ними стоїть на роздоріжжі поміж комунізмом і націоналізмом. От роздоріжжя таке своєрідне. Куди? Одна нога там, друга там. Він підхоплює ідею комунізму, він сприймає її як благородну ідею, але він же заражений, наповнений. Він світиться вже національними питаннями. Оця роздвоєність, розчахнутість його, пам'ятаєте, яку говорив мені Ільєнко? Через все життя його проходить. Для нього був великим знаковим образом в Харкові Микола Хвильовий. Він йому дуже вірив, і особливо він сприймав його ідею прийняття або створення українського нового мистецтва, модерного, сучасного, європейського. Він запалюється цим, і думаючи про кінематограф, вже він бачить новий кінематограф, не традиційний, старий, порепаний, а той, що світиться, кличе. Але у Хвильового була фраза «Геть від Москви». Сталін пише Кагановичу листа з обуренням. Каганович приймає всі рішення про те, щоб Хвильовий випав з когорти українського мистецтва. Хвильовий на свій день народження закликає друзів, заходить в другу кімнату і застрелився. А за ним Скрипник, а за ним Шумський. Олександр Довженко відчував, що він стоїть на дорозі, яка приведе до того, що та куля арсеналу зрешетить і попаде в нього. І він сходить з цієї дороги. Він йде з неї. Він йде з неї для того, щоб врятувати те, що послано Богом йому. Його самобутність, його неповторність, його характер, його прагнення і вміння бачити. Бачити образами, бачити через полотнище екрану і переносити це людям. Що це була зрада? Порятунок? Можливо, ще багато час відкриє для нас. Бо тому що дуже багато архівів ще знаходиться там, в Москві, і недоступні нам. Вони вже були майже доступні. У 2009 році було розкрито. 50 років Юлія Солнцева поставила заборону для доступу до архівів. 50 літ. Півстоліття. А потім прийшли другі, які знову закрили. І утворили нам чуже життя. Довженко переписує свою біографію з метою порятувати себе як режисера.
Він переписує себе через фільми. Через фільми, які постануть перед нами. І тут починається переписування життєпису Олександра Довженка. Звенигора, 27-й рік, Арсенал, 28-й рік, Земля, 33-й рік. Виправити власну біографію, зробити прилюдне покаяння, спокутати прогрішення перед владою. Потрібно це було? Господь йому суддя, але він зробив так. Він з одного гріха переходив в інший. Пам'ятаєте, я вам казав? Грішний ангел. В Звенигорі він показує внука, одного, який під синьо-жовтим прапором, а другий під червоним прапором. Один рятує дідуся, другий підставляє дідуся. Хто ж підставляє дідуся? Звичайно, Петлюрівець. На догоду владі. Коли ми говоримо про такі речі, про такі зміни, то це дуже сподобалося Сталіну. Коли був 18-й з'їзд партії, плівка «Арсенал» з тими образами була подарована. І Сталін бачив, і оплесками вітав. Ціна зради. Ціна зради. Довженко розумів, що він тратить себе як людина творча. І він відкидає, відсовує ті штампи, ту ідеалізацію. Він творить землю. Земля – це шедевр, це світовий шедевр. Світовий кінематографічний шедевр. З нього забрано всяке політичне тло, жодної політики. Там говорить все. Дощ, сонце, веселка, спів, рух, воли. Все співає, все живе. Дощ, який омиває яблука і цілує їх. І ті яблука постають в руках дитини. Правда, що Довженко, бачите, як я проговорився, Шевченко, Довженко. Боже, як вони близько стоять. Довженко, коли говорить про це і пише, і представляє, в нього теж другий цвяшок болить. 33-й рік. Фільм знімається в 33-му році. А ті діти пухнуть від голоду і вмирають. Оте протиборство, якому в ньому було, воно не покидало його ні на одну мить. Поетичний символізм там панував, бушував, творив, як діди в каші. Золотий вересень. Золотий вересень. Воїни йдуть до нас на Західну Україну, визволителі крилаті приходять, радо зустрічають. До речі, радо зустрічали їх люди, вірили дуже багато. Але це треба зафіксувати. І партія посилає Довженка зафотографувати кінематографічно. Довженко їде, знімає. По дорозі, зустрічі воїнів і так далі. В Тернопіль приїжджає, в Тернополі знімає. Кадри Тернополя є. Постають перед вами. Бачите, Тернопіль того часу. Но перед Довженком відкривається ще одна історія. Він побачив інших українців. Українців, для яких українське слово – це є священне. Воно чисте, воно джерельне. Українська мова, для яких культура, мислення, ставлення, шанобливість – це є невидільні риси. Він побачив те, що закриваються політичні партії, закривається товариство «Просвіта», починається зрадянщина, русифікація поголовна, і він стоїть на знову ж роздоріжжі. Як бути? Як ці ситуації пояснити? –
Він розповідає про дієві долі України. В щоденнику, послухайте. Дві України, дві частоньки, обнялися, зітхнули, притиснулись одна до одної і не зійшлись. Розімкнули обійми, радість поступила ненависті, непевненість подиву, здивування розчаруванням, а потім гнів, обурення, а в спину хтось кричать стріляти їх, вивозити, зневажати, ганьбити, не простити. Мене сусідка вчора зустрічає. Це через вас, западенців, нас, наші бомбілі. Вловлюєте паралель часу? А далі. Об'єднали всі українські землі. Буде єдине стадо і єдин пастир. І всі тепер будуть одинакові. Не будемо зневажати галичан за те, що ті добріші і культурніші. А галичани не будуть боятися нас, що ми жорстоко-сердечно несамостоятельні люди. Не європейські, не азіатські, а так, оддільні, як казав мій дядько. І останнє з того періоду. Хочу написати народною мовою новелу про трагедію Західної України останніх часів. Тут фантастично змішалось з героїчним, жорстокість з людським духом, а ницість з вірністю. Жорстокість і дурість перетворюються в вислів «мистецтво війни». Кров і мистецтво. Абсурд, пише Олександр Довженко. А тепер згадую фільми сучасні іноді. «Кроваве місиво». Всі герої, тисячі трупів, шалені гонки і фільм ні про що. Але фільм. Екшн. «Україна в вогні» – ще один шедевр. І драма Шевченко. Шевченко. Боже, як мені приємно. Шевченко-Довженко. Довженко-Шевченко. Ще одна вершина. Це кіноправда реальної війни. Він знімав ті кадри з метою показати людям, якою ж є війна на правду. Він написав кіноповість, сценарій. Хрущов, Микита Сергійович, слухав, як Довженко читає йому цей сценар, тішився, хвалив його, а через 3 місяці облив брудом. А в січні 44-го викликали Довженка на закрите засідання політбюро, і Сталін назвав його куркульським підспівувачем, відвертим націоналістом, а як вирок сказав: «Коли було б надруковано кіноповість, то товариш Довженко залишив би по собі мокре місце». А сам Олександр напише через рік: «Господи, пошли мені сили. Сьогодні роковини моєї смерті. Рік тому мене привезли в Кремль, де розіп'яли, розділили на шмаття. Я тримався рік і впав. Моє серце не витримало тягара неправди. Все це станеться опісля, як спокута за гріхи, за ті, про які я вже говорив. Він як спокуту буде писати щоденник свій, щоденник як сповідь перед Богом, перед людьми. Він відкриється як людина не та, що сонце вас утворила, зліпила з нього, а та, яка була зачарована десною і любов'ю. І любов'ю. Драма любові була в тому, що цілителькою старих ран і наносницею нових була саме Юлія Солцева. Вона була асистенткою в ньому, помічницею. Вона допомагала йому творити фільми. Так,
Але вона шпигувала за ним. Вона тримала його під контролем. Вона зупиняла його. Вона висловлювала ту фразу, яка нині дуже популярна. «Не на часі». «Не на часі цей фільм творити». «Не на часі, почекай ще трошки, пізніше». «Чому?» «А тому, що прийде час, і не буде Олександра Довженка, а на пару ще його творчості вона зійде і сотворить за його сценаріями фільми так, як треба було комусь або їй, на догоду, або в заплату за те, що її поставлять. Адже вона двічі рятувала. Двічі рятувала Довженка один раз, коли він поїхав в Грузію, і коли йому в 33-му році сказали, що він втікає від ситуації, яка виникає зараз в державі радянській, він втікає, замість вирику викликав його Сталін. Хитрий Сталін. І сказав, я вам дарую кіностудію і умови. І Довженко був на чорному небі. Він був щасливий, він отримав матеріал, він почав творити. Хоча воно все зосталося там, в архівах, в Москві, до яких ми не маємо доступу. Вона рятувала його, будучи агентом. Вона випрошувала в Сталіна, ходила. Вона ходила до Берії. А потім платила за це, створення фільмів, за сценарієм Довженка. Такими, якими вона хотіла їх бачити. Коли людина в світі мистецтва, вона часом його осліплює. І людина не бачить реального світу. Того, що з ним, і того, що довкола. А потім настає прозріння. Мені одна знайома сказала, я не знаю, як би поступила, коли б любила так Олександра, як Юля. Можливо, так само. Не треба її осуджувати. Я її не осуджую. Я просто малюю штрих до біографії долі людини. Вона сотворила міф про єдину жінку в житті Довженка. Викресливши Варвару, викресли її захоплення всі. І от оце табу, про яке я вже говорив, на превеликий жаль зберігається і досі. Безліч сценаріїв і задумів Олександра Довженка залишилися нездійсними. Він мріяв сотворити фільм про Тараса Бульбу. Він мальвав ескізи до цього фільму, репліки писав, дивовижні. Фільму немає. Він написав сюжет про хлопчика, якого знайшов воїн на дорозі, водій. І він став основою повісті Шолохова «Доля людини». Отой штрих до долі людини, який щойно був. І доля людини, і доля Олександра Довженка. Він дуже був самокритичний. Він свої фільми не приймав як щось особливе. Він завжди бачив в них недоліки. Він бачив їх гіршими за ті задуми, які були в них. Він казав, ті фільми зняті на якихось плівках нещасних, показують в залах таких обшарпаних. Його боліло все. Він казав, що мистецтво без краси – це скелет ілюзії. Це ремесло. Він сіяв. Сіяв для інших. І для нас з вами. Останні роки він писав, що життя в Москві – це заслання. І просив письменницькій спілці України, не треба мені кіностудії, не треба мені хати особливої. Дайте мені маленьку кімнатку, щоб я з вікна Дніпро бачив. І Десну свою. І милувався ними. Бо вони приходять до мене щоночі.
вечоріє мій день. Одні з останніх слів, які записані в щоденнику. На студії «Мосфільм» 26 листопада 56-го року він приступає до фільму «Поема про море». Він хвилюється, надзвичайно хвилюється. Він хоче знімати, і це перші кадри. Він виношує їх, він виношував, виписував. І тут він буде знімати врешті, після довгої паузи. Обривається тромб і гасне екран. Хоча я виправлю сказане. Не гасне. Екран не гасне. Він досі світиться поглядом і посмішкою Довженка. От ще одна постать постала за обрію незвіданостей. Незвіданостей легенд України. Ще одна постать. Вона є знакова і ще не пізнана до кінця. І я вростаю в ці постаті, живу в них. Вони, знаєте, як отець Довженківський сад. Довженківський сад мимо Мазепінської дороги з Тусових мандрів. А далі? От хто там? От тамечки. Бачите? Знайома постать. І вам знайома. Це буде нова зустріч. Несподівана. І відкриття. А на завершок одне яблуко з Довженківської красуні в саду його думок. Я візьму з книжки його. Світ аплодує талантові, а людина, що несе його, завжди самотня. Коли ви побачите на околиці свого села одиноке засохле дерево, не калічте його, то я прийшов до вас з покаянням. Олександр Довженко.